Після 24 лютого одесит Ян Шапіро принципово відмовився спілкуватися російською мовою, перейшов на українську, а згодом разом з друзем ризикнув започаткувати бізнес, відкрив український паб на березі моря. Тепер тут лунає лише наша музика. А відвідувачам пропонують тільки українське пиво. Воно не може не подобатись, тому що воно українське. Концепція проста – просувати рідну культуру в Одесі, підтримувати економіку, займатися волонтерством та, звісно, розважати і підбадьорювати людей. В нас мета – утворити таку українську атмосферу, українські національні вечори. Тому оця концепція, щоб ти почував себе справжнім українцем, щоб ти пишався цим почуттям. При цьому бізнес соціально відповідальний. Половина персоналу – переселенці з Миколаєва, Херсона та Маріуполя. Одеса нас прийняла дуже з відкритими очима, з відкритими руками. Дала нам таку можливість пожити в першу чергу спокійно. І заробляючи на якесь існування, це дуже, дуже важливо. А це вже інший приклад. Одеситка Катерина у квітні започаткувала виробництво патріотичного мерчу. Спочатку дівчина думала, що вдасться продати лише кілька десятків футболок. За перші два тижні ми отримали 700 замовлень. Ми дуже швидко почали шукати нові виробництва, робити до замовлення, докуповувати тканину, бо стало зрозуміло, що буде попит. Так і сталося. Тепер тут виготовляють ще й панами, хустки, значки, шеврони та вже готуються шити й теплі речі для осінньої колекції. Третину продукції відправляють за кордон. У нас було два переможці. Перший – це квітучий тризуб, його полюбляли саме чоловіки. А друге місце, ну, майже з однаковою кількістю замовлень, отримала серденько «Любіть Україну», його вже більше полюбляють жінки. При цьому прибуток від продажу засновники проєкту відправляють на потреби Збройних сил України. Ми пишаємося тим, що ми наразі вже зробили 1 мільйон донатів на ЗСУ і 3,5 мільйони вклали в економіку України. Я думаю, що це велике досягнення для 4 місяців роботи. У бізнес-середовищі кажуть, в Україні є тренд на започаткування патріотично налаштованого бізнесу. Комерсанти-початківці та ті, хто лише планує заснувати власну справу, зібралися, щоб поділитися ідеями, досвідом та лайфхаками. Представник військової адміністрації каже, треба ловити момент, адже світова практика показує, після війни в країні починається економічний розвиток. Я більш ніж переконаний, що цей сплеск економічний, бум навіть, я б сказав, інвестиційної активності, він буде там на території України після нашої перемоги. Якісь перші такі дзвіночки, вони відчуваються вже зараз. І це я вам скажу не тільки як там держчиновник, як в минулому людина, яка працювала в інвестиційній сфері. Молоді бізнесмени сподіваються на підтримку своїх проєктів на державному рівні. В нас буде декілька років, щоб здійснити оцей шлях, оцю мету. Якщо ми всі об'єднаємося, то будемо це робити, то через 5 років ми побачимо нову Україну нашої мрії. І вже з 1 липня українці можуть отримати гранти від держави. Гроші надають на відкриття власного бізнесу. Головна вимога – створення робочих місць. Додаткову інформацію можна знайти на порталі «Дія». З вірою у перемогу Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.